А у Дніпрі вже майже рік увага містян прикута до ремонту центрального мосту, навколо якого скандал за скандалом. Чому роботи затягнулися на нікому невідомий термін? І куди йдуть гроші? З'ясовували наші журналісти. Центральний міст Дніпра аварійним визнали минулого року. І з моменту його будівництва, а це понад 50 років тому, міст жодного разу не ремонтували. Експерти заявляють, балки будь-якої миті можуть просто скластися за принципом доміно. Одна балка тягне за собою другу, це падіння балок, це багаточисленні жертви людей. Мости знаходяться в ужасаючому стані. Робити їх необхідно було ще 20 років тому. Реконструкцію центрального мосту підрядник спочатку оцінив у 249 мільйонів гривень. Чиновники в міському бюджеті передбачили на це 177. У березні роботи почалися. Компанія-виконавець робіт пообіцяла – до грудня відремонтують і балки, і покриття. Але вже за кілька місяців перший скандал. Люди заявили, ремонтників на мосту не бачать, а експерти заговорили про відмивання грошей. А якщо при тендерній документації, то там... многих документов нету, либо они неоднозначны. В данном случае эта фирма никогда не ремонтировала мосты. Ремонт центрального мосту відбувався повільніше, ніж зростала його вартість. Підрядник не виконав навіть половини запланованих робіт, а вже був озвучений новий кошторис. Новий комплекс оцінили у 500 мільйонів гривень. Треба було ремонтувати 70 балок, зараз около 200. Це більше 500 мест, треба ремонтувати опорних частин. Термін здачі об'єкта добігав кінця, а здавати нічого. На початку листопада на будмайданчику з'явилися строковики. Солдатів привезли з військової частини Новомосковська. Підрядник пояснив, мовляв, залучили, щоб прискорити роботи. Однак і участь військових не допомогла закінчити ремонт вчасно. Настала зима, роботи призупинили до весни. Вторая половина моста, со слов подрядчика и проектировщика, будет закончена к концу сентября следующего года. За свої послуги компанія-підрядник вже отримала 53 мільйони гривень. Та попри все, чиновники не виключають, що на капремонт мостів виділять додаткове фінансування. Я думаю, що, можливо, може на 10-15% може і буде збільшення. Ну, ми зараз згадаємо кофейне гуще. Чому чиновники змінили гнів на милість? Адже ще місяць тому збиралися розривати договір з недобросовісним підрядником. Питання відкрите. Вчора в мерії розглядали тільки можливість його оштрафувати за порушення умов договору. Щоправда, суму поки що не назвали. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Євген Коденцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро.